Слава Ісусу Христу! Дорогий юначе, тебе вітає мала семінарія, що діє при Дрогобицькій духовній семінарії преподобних священомучеників Северина, Якима і Віталія. Якщо ти хлопець, який навчається в школі 7-10 класів, відчуваєш покликання до священства, бажаєш розпізнати його і поглибити, або не відчуваєш покликання до духовного стану, однак бажаєш виконувати в церкві якісь служіння, чи всього лиш прагнеш отримати глибші знання церковних дисциплін, або прагнеш поглибити власне духовне життя, тоді ми чекаємо на тебе. У нашій малій семінарії існує 3 курси по 3 предмети тривалістю по 45 хвилин. За перший рік малої семінарії ти зможеш поглибити свої знання з літургії, тобто ближче ознайомитися з християнським церковним богослужінням, також поглибити знання з біблійної історії та літургійного року. Протягом наступних підготовчих років на тебе чекає вивчення церковної історії, божественної літургії, богослов'я вечірньої та утренньої, а також катехизму та церковного співу. По завершенню кожного семестру у нас відбуваються підсумкові іспити. Одним з основних завдань нашої малої семінарії є молитва. Ми намагатимемося ввести тебе у молитовне і таїнственне життя церкви, навчити молитися і привити любов до спільної літургійної молитви. А найголовніше, у тебе буде надзвичайна можливість залишитися разом з братами-семінаристами на вечірню у семінарійній каплиці. До програми малої семінарії, окрім навчальної частини, входять також духовні та культурно-пізнавальні заходи, а саме відвідування святих місць, музеїв, церков, монастирів, цікаві зустрічі, інтерв'ю тощо. Тобто ми робимо все для того, щоб твій кругозір був максимально розширений. Безкоштовні заняття відбуваються щоп'ятниці о 15:30. У приміщенні Дрогобицької духовної семінарії, що знаходиться біля катедрального храму Пресвятої Трійці.